Вітаю, 17-та година. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин четверга, 20 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Паперових янголів прикріпили школярі та військові біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Хмельницькому. Вони долучилися до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті». Про це Суспільному сказав начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Дмитро Громовий, учень 9 класу Хмельницької школи номер 20, долучився до акції «Ангели пам'яті». Каже, розповідали про Революцію Гідності його батьки, вчителі та читав інформацію в інтернеті. 21 листопада президент України Віктор Янукович не підписав угоду до вступлення України до Євросоюзу, і наші студенти молоді пішли протестувати і йшли мирним мітингом на Майдан, на площу, і їх почали розганяти вже силою. П'ятикласниця Хмельницької школи номер 12 Вікторія Іванюк вирізала з паперу 20 янголів та з однокласниками прикріпила їх біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ми їх друкували, а потім вирізали, і потім ще вирізали дірочки і вставляли ленточки. Ми сиділи цілий урок, робили. Насправді нам дуже сподобалось, тому що ми хочемо підтримати Україну за те, що вшанувати ці душі, які померли. Олександр Маковей під позивним Макоша був на Майдані у столиці. Після добровольцем поїхав воювати на схід України. Побратими мої вже загинули більшість на сході. Так, знайомі, просто там знайомилися на місці, коли годину всі, це все було спонтанно, всі, вся метушня, там, здоров, здоров, привіт, як тебе звати, все стали в плече, нам почали робити спільні якісь задачі, а потім бах, дивишся вже в новинах, коли ти вже поїхав з Майдану, там є, були свої питання, і дивишся вже в новинах, а він загинув. Ну, це дуже болісно. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков розповідає, до акції «Ангели пам'яті» долучилися школярі та військові Хмельницького. Крім того, на встановленому екрані показували кадри з Революції Гідності. Кадри, які ми сьогодні показуємо не лише на екрані біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, але і по всіх світлодіодних екранах, які є у нас в місті, є абсолютно різними, як і кадри з Києва, так і відеоряди з подій, які відбувалися цими днями у місті Хмельницького. Олександр Маковей каже, слід пам'ятати Героїв Небесної Сотні. В першу чергу це історія, це крок, черговий крок до нашої свободи, яку ми вже ніякими там мирними угодами, ми вже не це, тільки перемогою ми здобудемо нашу свободу. Коли ніхто не буде заважати мені будувати мою країну, таку, яку я хочу бачити, і де буде жити мої діти, мої внуки, так само і ваші, ну і всі, де буде все чесно, прозоро, без цієї фальші, без цієї грязної політики. Артем Ромасюков додає, під час Революції Гідності з Хмельниччини загинули 3 герої на столичному Майдані та 2 в обласному центрі біля стін управління СБУ області. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Сьогодні останній день, коли споживачі мають сплатити за доставку природного газу за лютий місяць. Абоненти «Хмельницьгазу», яких на Хмельниччині понад 400 тисяч, за доставку до своїх помешкань газу цього місяця сплачують справно, каже комерційний директор Олександр Надольний. Начальниця Центру обслуговування клієнтів АТ «Хмельницьгаз» Ірина Решетник розповідає, коли абоненти отримали перші квитанції за доставку газу, наплив відвідувачів був чималий. І фахівцям довелося пояснювати, платіжка за доставку газу не абонплата, а відокремлена плата за транспортування газу. Хмельничанка Олена Захарівна розповідає, коли отримала першу квитанцію на доставку газу, заплатила навіть наперед. За 6 місяців зразу заплатила, щоб не ходити кожен раз і комісійне не платити доповнительно. Газова колонка і плита газова. Комерційний директор підприємства, яке транспортує газ, Олександр Надольний, каже, таких абонентів в області, як Олена Захарівна, з понад 400 тисяч більшість. В цьому місяці ми, напевно, виконуємо план по збору коштів за розподіл 100%.
За доставку газу, як і за газ, абоненти мають сплачувати до 20-го числа кожного місяця. Хто не сплатив, за січень і лютий ще може заплатити. Ми маємо допомогти людям цей процес освоїти, оплачувати доставку газу вже окремим рахунком. Страшних санкцій наразі не буде. Споживачам природного газу було незрозуміло, чому за газ дві платіжки. Другу за доставку газу деякі абоненти сприйняли як абонплату, розповідає начальниця центру обслуговування клієнтів АТ «Хмельницьгаз» Ірина Решетник. Наплив людей дійсно був великий, тому що не всі спочатку зрозуміли, що це таке, але коли наші фахівці розказували, що це є не нове, а це було, цей тариф включався тільки просто в одну квитанцію, а тепер його розділили на дві, люди уходили вже звідси з розумінням. Житель Старокостянтинова Василь Грубой, який мешкає в приватному будинку, за доставку газу в січні не сплатив. Ці платіжки, вони не легітимні. Наприклад, я не підписував ніякого договору з газконторою. В такому випадку мені повинна газконтора платити гроші за користування відрізком труби. У АТ «Хмельницьгаз» пояснюють, окремої угоди укладати не треба. Абоненти, які користуються газом, автоматично стають і їхніми абонентами. Стосовно послуги з доставки, то це не тільки транспортування палива. Газові мережі вимагають постійних і немалих капіталовкладень для їх підтримки в робочому стані. Це і робота як служби підземних газопроводів з метою своєчасного виявлення, контролю за станом цих мереж і в разі необхідності усунення витоків газу. Це і кошти, які направляються на придбання техніки, обладнання, яке необхідне для того, щоб проводити цей комплекс робіт. Це робота аварійно-диспетчерської служби, яка працює в цілодобовому режимі і приймає, на секундочку, порядка 300 дзвінків по області на добу. За словами комерційного директора, сплачувати за доставку газу мають і ті, хто газом користувався частково або й не користувався. Такі споживачі з березня платитимуть по-новому, якщо проєкт відповідної постанови схвалить уряд України. Там, де є газова плитка, це буде 2 гривни 80 копійок на місяць. Плита і газовий нагрівач, колонка, це буде на місяць 8,90. І там, де комплексно використовується газ, там, де є плита і газовий котел, це буде становити 21 гривна 90 копійок на місяць. Старокостянтинівець Василь Грубой каже, із запропонованими правилами не погоджується. Принципово не доплатив. Я зараз збираю сусідні підписи на подання до суду. Абонентам, які не сплачуватимуть за доставку газу, можна розірвати угоду на користування паливом. В основному ці люди, в яких будинки, до прикладу, в селах, давно занепали, вони там вже не проживають, взагалі не користуються даними будівлями. І просто, аби привести все у відповідність, приходять, пишуть заяву про розірвання договору на розподіл газу. Повторно ж газифікувати помешкання коштуватиме додаткових грошей, каже комерційний директор «Хмельницьгазу». Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вирішується питання щодо оголошення підозри та обрання запобіжного заходу посадовцю Головного управління Державної фіскальної служби Хмельницької області, якого вчора затримали за версією досудового слідства під час одержання неправомірної вигоди. Про це Суспільному розповіла Катерина Герасимюк, спеціаліст по зв'язках з громадськістю та ЗМІ Територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Хмельницький. За її словами, клопотання щодо обрання затриманому запобіжного заходу буде направлено до суду в найближчі 2 дні. Нагадаю, вчора в Хмельницькому на привокзальній площі представники Територіального управління ДБР, Хмельницької обласної прокуратури та СБУ затримали заступника начальника одного з управлінь Головного управління Державної фіскальної служби Хмельницької області, якого підозрюють у одержанні неправомірної вигоди 20 тисяч доларів. За попередньою інформацією, посадовець вимагав і отримав ці гроші підприємця за закриття кримінального провадження та непритягнення його до відповідальності за ухилення від сплати податків. Про це ви дізнаєтеся в нашому випуску новин о 19-й годині. Тож, до зустрічі!